неймовірно потужним ударом по складу російських боєприпасів на глибині 130 кілометрів, майже на самому кордоні з Росією. Сталася ця богоугодна подія на теренах Луганщини. І її наслідки ви можете бачити просто зараз на своїх екранах. На жаль, через обмеження такого прекрасного сервісу, як YouTube, ми не можемо в своєму ефірі, який транслюємо і там також, і робимо вирізки, звісно ж, туди також, ми не можемо продемонструвати ці кадри зі звуком детонації, яка не вщухала в цьому регіоні дуже довго і, можливо, не вщухає і зараз. Власне, кілька слів про це окуповане Сорокине. Воно виконує роль перевалочного пункту для росіян, бо знаходиться на роздоріжжі. Дорога через нього веде в тому числі і до Луганська. І от в цьому містечку Сорокине облаштували собі окупанти склад. Вони не вірили, що там їх може хтось дістати. А тепер бігають по всьому цьому Сорокиному і ховаються від детонації, бо ж хтось таки дістав. Давайте коротко послухаємо, що у Луганській військово-цивільній адміністрації кажуть про значення цього складу, і будемо переходити до обговорення значення цієї і не тільки цієї новини. Це вже третя надзвичайна ситуація в тилу росіян на Луганщині упродовж тижня. І якщо без запасів пального їхні військові ще трохи протягнуть, то боєкомплект, що сьогодні так яскраво палав у Сорокиному, витрачається ворогом досить швидко. Щоб накопичити його в іншому місці, подалі від лінії фронту, буде потрібен значний проміжок часу. Загарбники думали, що і цей склад є досить надійним, бо розташовувався майже на кордоні з РФ, звідки до лінії бойового зіткнення близько 130 кілометрів. Але вибухнуло і там. Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень, долучається до прямого ефіру на 24-му. Пане Олександре, вітаю вас. Доброго вечора і слава Україні. Героям слава, вітаю вас. Чимало важливих і водночас навіть приємних новин відбулися за останню добу як на лінії фронту, так і за лінією фронту. Але, мабуть, все-таки найголовніше, найрезонансніше зараз відбувається на Харківщині. Буквально щойно стало відомо, що Сили оборони України потіснили ворога в районі Вовчанська і зараз проводять зачистку в цьому районі. Про це повідомили у Генеральному штабі Збройних сил України. Про що для вас свідчить це новина? Підтягнулись резерви, вдалося задіяти достатню кількість вогневих засобів, щоб прорядити ряди росіян. Ну і зрештою, чи вже можна говорити про те, що ворога призупинено, чи взагалі зупинено, якщо відбувається зачистка, чи ще зовсім зарано про це говорити? Я думаю, що про це зарано на даному етапі говорити, тому що бойові дії тривають, і російські війська задіяли не всі сили, які в них є на цьому напрямку, хоча вони дуже значні насправді. Я маю сказати, що доволі такі серйозні сили ворог кинув на напрямок Вовчанська і не тільки. Ми бачимо так само, плюс не виключено, що противник має наміри поширити наступальні дії на Харківщині і на населений пункт Козача Лопань. Фактично цього тижня вони розглядають такий сценарій, ймовірно, там концентруються війська якраз у Білгородській області. Тому бойові дії ще тривають, а цей наступ ворога, він зараз обмежується. Наші сили, ви бачите, що в принципі здійснили правильні абсолютно дії. Туди підійшло підкріплення. Ціною надзусиль і героїзму українських військових вдалося дійсно зупинити це просування і відбити. Тому що ворог заходив, дійсно вже був і на околицях Вовчанська, але його звідти вибивали, відкидали. Ну і зараз, в принципі, вдається їх, скажімо так, відсувати. Тому це дуже хороший сигнал, це дуже хороша тенденція. Насправді, я би сказав, це дещо стабілізує ситуацію, стабілізує цей напрямок і зупиняє ось цей активний темп просування російських військ станом на зараз. Тобто ми бачили, що вони за 2 дні дещо просунулись, так, вони зайшли на територію України, мали певні тактичні успіхи, але зараз призупиняють для того, щоб вони не просувались далі. Але це ще не зупинка цього наступу, тому що він тільки починався.
певними силами російських військ, які є на цьому напрямку, і не виключено, що він, звичайно, буде продовжений далі з метою розширення. Тобто, ну, як мінімум, на виконання цих завдань, які зараз виконує ворог, тобто фактично ось ці наступальні дії, які почалися, їм дали час до кінця травня. Вони до кінця травня мали би, ну, за задумом ворога, вони мали би десь закріпитися, і за задумом ворога вони б мали закріпитися там на півдні, на 2-3 кілометри від Вовчанська. Тобто це такий їхній план. Звідти рухатися далі на південь, на південний захід, якщо б вдалося. Плюс фактично задіяти інші напрямки, такі як напрямок на, я вже згадував, Козачу Лопань, і, можливо, з Грайворону або в бік Великої Писарівки на Сумщину, або на Золочів на Харківщині. Такі плани, принаймні, ворог зараз переслідує, такий в них задум. Ну, але наші сили цей задум наразі зривають.